сейчас будет, Андрей, ничего! Дай! Зараз ви бачите гру між командами Красилів та дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 міста Хмельницького. З рахунком 3-0 останні перемогли. Я думаю, що гра була рівна, але ми зробили менше помилок, тому виграли. Я мотивую тим, що хочу всім доказати, що я не просто пацан з двора, а футболіст. Дмитро Стрільчук футболом займається 6 років, гравець команди з Красилова. Результатами гри незадоволений, каже, команда суперників була організованішою за їхню. Залежить від всієї команди, від цих хлопців, які грають в команді. Я стараюсь і пару чоловік стараються. Якось так, щоб покращив. Нічого, покращив би передачі точні, бо передачі не точні. У цьому турнірі участь беруть юнаки 2007-2008 років народження. Ну, я маю змогу побачити після зимового періоду, який рівень підготовки того чи іншого футболіста, поділитися з напрямками роботи на майбутнє. Ну і, звичайно, змагання – це не є не тренування, це вже якби більше етап підготовки з повищеною відповідальністю. Порушень на полі поки не було жодного, розповідає головний суддя змагань Лев Сергіїв. Та додає, попереду ще кілька днів гри. Якщо просте порушення, то дається штрафний удар. Якщо вже більш складне, грубше, то вже там є жовті карточки і можуть навіть і вигнати з поля. Це вже залежить від судді. Турнір триватиме 3 дні. Це є етап підготовки до чемпіонату області. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.